Не за графіком. На гарячу лінію губернатора надійшло колективне звернення від жителів села Лісне Кіровоградського району. Люди просили розібратися в ситуації, чому шкільний автобус, який возить дітей на навчання в сусіднє село, постійно запізнюється або взагалі не виїжджає на рейс. Що тому причину, з'ясовував і наш Ігор Токар. Скаржитись на роботу шкільного автобусу вийшло шестеро матерів. В один голос стверджують, що шкільний постійно приїжджає з затримками. Нерідко діти добираються на навчання, чим прийдеться. Прийшли діти, автобуса нема, 15-20 минут нема автобуса. Вони стоять, ждуть. Винесли їм, позвонили, думали, що автобуса нема, винесли гроші, дали по 2 рубля, вони сіли на маршрутку та й поїхали. Жінки розповідають, що за графіком автобус село має перевозити дітей о 15-й. Втім, декілька днів тому він затримався на півтори години. У п'ятницю, наприклад, наших дітей привезли половина п'ятої вечора додому. Ніхто нам на це, скільки ми телефонували в різні точки, ніхто нам нічого не відповідав, сказав, автобус не заводиться. Як виявилося сьогодні, автобус просто-напросто був у райцентрі. Водій у своїх коментарях небагатослівний. Буває, що там поламався, то буває задержки. Це все до директора школи. Вчитель, який щодня супроводжує дітей, підтверджує, затримки бувають, але рідко. Автобус затримується не часто. Взагалі це було один раз, коли він не приїхав. Це восени було, місяців два тому. Директор школи, на чиєму балансі знаходиться автобус, каже, що затримка виникла планово. Всі ж інші факти – це форс-мажорні обставини, пов'язані з погодними умовами або технічним станом авто. Ми виїжджали на станцію техобслуговування, тому що ми через 1000 кілометрів повинні пройти ТО нульове. Ми проходили, ми попередили, прозвонили, що ми затримуємося на 40 хвилин. Нас вони не дочекалися, поїхали самостійно. Наші дітки нашої школи дочекалися, ми їх завезли по домівках і все. У департаменті освіти про скарги села Лісного знають. Каже, що необхідні розпорядження щодо врегулювання графіку роботи шкільного автобусу вже зроблені. Проте наголошують, і батькам треба теж подбати про безпеку своїх дітей. Зараз на такий час, що діти, що вже зарані темніє, і тому батькам треба заздалегідь підходити до зупинок і забирати своїх дітей. Ось і вся проблема, вона так вирішується. Але діти довозяться дітей кожного дня до села Лісне із Володимирської школи і вчасно. Ігор Токар, Олександр Катрюша, Ілля Зеленкін. День за днем.